Майку. Ближче трошки до мене. Або бачиш. А ні, білий. Білий, Саша, я казав, що це білий. Так. Вони тут такі, літні. А ну. Що, є перший грибок, і ми відкриваємо новий сезон цим грибочком. Привіт всім, ви на каналі «Пройди досвід» і приємного перегляду. Здорово. Гарна сімейка. Була. Тут ще трошки. Я бачу. Давай. Знахідочка. Такий грибочок. Маленький. Так, до гурту. Так, який є. Маленький. Так. Вони у мене. Це правда гарно? Ціка гігантська лисичка. Бери її, Марта. Що? О! Сима? Це є тут Ігор? Марта. Її робота для тебе. Вона завжди всі зриває. О, один великий. О, гладський! І чуть не кілий. Яка гарна сімейка. І ще там парочка. Я зараз заберу. І ще тут парочка. А я бачу. Потримай. Де вони тримаються? Ну, те сіло. Ну, чого ми це не збираємо? Куди до лисички? Ну, збираємо. Це приємно робить. А? Це приємно ради. Але ще не менше другого. Ой, це не моя рама. Ну, покажи. Невидимки капі. Куди його сумуліт? Покажи гарно. У бок, о-о. Покажи, а ну-ка покажи. Це, шановні друзі. Це грузді, Саша, правильно називається, правда? Ну, у нас це, на це кажуть білі. І люди їх дуже люблять брати, збирати, квасити. Кажуть, що дуже смачно. Ну, ми, на жаль, не збираємо. Але просто подивіться на масштаб, скільки їх тут. Просто неймовірно багато. Як насіяно, просто. Грузді, грузді, грузді. А ось ще один буде посмачати. Так? Молодці. Супер. Знайшовся такий грибочок суперський. І тут ми цілу поляну лисичок зібрали. Так що справи у нас ідуть добре. Ми йдемо далі шукати білих. Давай, Мартус. О! Давай. О, десь іду ще один. Ну що? Десь їх гарно вже кошку трошки то. Зараз ми ще додамо білих, бо ми ще просто... А от ще один. Білий? Ні, козарик. А, зривай рост. Ростику, бачиш? Як гарно росте, як на картинці. О! Це іменно такі маленькі козарики, вони смачні. Та, бо вже як більше, якщо шапка розкрилася, він вже як мочалка. А це хрумтить як огірочок. Але й місце тут саме по собі, так? В касці. Мартуся! Ти де? Є щось? Давай мені. Я дам.
Ми ще треба за пару днів сюди буде повернутися. Та, білий, прикинь, Саша, один білий. Вони тільки-тільки кинулись. Ну, у мене тут є одне місце. Тільки... Блін. Да, тут треба покрутитися. Є щось файне? Там вон, знімати. Ооо, джекпот. Оце красота, просто подивіться. Ооо, джекпот. Давай джекпот, діставай. Джекпот. Дивись, грибочок. Грибочок. Оп. А те... Да я, Маша. Марта! Він дуже твердий. У нас тут великий білий. Я грубий. Грубий великий. Ми знайшли грубий. Червоний. Крутуся. Білий? Козарик маленький, але дуже гарний. О, козарик. А ми зараз пішли на статом. Ага, дивись, блін, на дорожці. Один, слухайте, це в банку. Що? Це треба, я би їх цілими в банку скуда. О, дивись, який гарний. Капець, Марта, ну ти. Я пройшов мимо нього. Я не знаю, я так вже сюди, такого. Який гарний. Білий? Лише той маленький. От, вже ще один. Білий? Вони починають рости, дивись. Такі дуже малесенькі не бери. Ні, вони вже цілі. Це класно. Оце клас! Що, зривати? Ну, акуратненько. Покажеш мені. О. Покажи так от покрути. Угу. І знаєш ще шапочку. Ну, супер. Ну, а це взагалі за двіки він бурий. Угу. Ох. Таке. Скільки ми вже білих? 20 знайшли? А, тут маленька. Тут на мене забрали. Дивіться, козарик! Ой, який гриб. Це гриб. Ой, він якийсь такий зрощений. Гриб-мутант. Або нога. Або хвостик. Або хвостик. Кошик. Попали ми на чарівну поляну. І вона, як завжди, нас не підвела. От є раз. Оце гриб. Трав'яні. Дивіські шовчки, шовчки. Супер. Це білі? Так, це білі. Покажи зверху. Білі, білі. Ну. Супер, що тут у нас уже? Офігеть. Кошик майже повний. Ще трохи. Назбирайте кошик, відведу вас додому. Як не назбираєте, не відведу. От такі тут. Яу, які великі. Ми знайшли такого великого. Супер. Такі дивні. Там внизу ще має бути пару, бо там... А той низ ми ще не обходили. Куди? Я це воно. Він білий. Я хочу дерево! Якого грізу? Це козарик. Білий? Так, білий. Ще один білий. А ну, чекай, чекай, чекай. Ага, осторожно. Як ти туди? Марта, Ютуб нас заблокує за це. Експлуатація праці малолітніх, але... Молодець. А ну. Супер. Дивіться, пацани. Давай, Марта, шарше отут. Ого, Саша! О, Боже! Капець. Що таке, грибоцелка? Ні, це білий, але дуже старий. Величезний просто. Упав просто, тут тупо звідси упав, бачиш? Капець. Забираємо? Ні, це вже все.
Та тут не ходив, ніхто не знає. Якщо він виріс. Вірю в гонгол. О, так, що, друзі? Це дуже смажка прикольна в цього. Вони ще й молоденькі. Так, так. Це такий корч 100 гривень коштує. Ти в базарі. Серйозно? Давай ще бонус. Ріш. Там дівчата розберуться, що робити. Дивись. Це називається гриви. Ну, вішанки, так? Так, вони дуже смачні, до речі. Такі хрустящі теж вони. І солоденький смак, них цікавий такий. Так. Дивись, вони як корона зверху. Хоп! Все, повний кошик. Зможете йти додому. Раз і все. Це мене зовсім не дивує. Мені здається, що якщо сюди прийти зимою, тут розгрібти сніг і він буде. Знімає зимою. Літній оп'ят. Ага. Елітні. Ну, вони не мають такого вираженого смаку, як ті бордові, але теж добрі. А от ще один чи що? Зі своєї бочки. Красавчик. А дивіться, що це такі? О, він з'їджений. О, твій скінезим. Класно, біленький, чистенький. Ви значили гриб! Я не йшла. Грибок. Я думаю, треба знати. Приблизний результат. Тупо чистота.